Жінка Рут Хендлер разом з чоловіком Еліотом у 1945 році відкривають фірму «Маттел» з виробництва багетів для картин. Але у післявоєнні часи велика кількість людей вкладала гроші у розваги. Тоді хендлери вирішують змінити спрямованість компанії. Спочатку вони виробляють дитячі лялькові будиночки, а потім – музичні шкатулки. Одного разу Рут побачила, що її дочка з особливою цікавістю грає з паперовими ляльками. І Рут вирішує випустити іграшку, яка незабаром викличе справжню революцію. Лялька Барбі була названа на честь дочки хендлерів – Барбари. Уже у 60-х роках одяг для Барбі починають розробляти найвідоміші модельні будинки – Ів Сен-Лоран, П'єр Карден і Жан-Поль Готьє. А через рік у ляльки з'являється друг Кен, названий на честь сина хендлерів. Не дивлячись на це, у компанії все-таки були кризисні моменти. Лише звернувши свою увагу на сферу відеоігр, Маттел удалося повернути собі минулу славу та заробити понад 400 мільйонів доларів.